У табір ФК «Тернопіль» після зимового відпочинку, попри зацікавлення у зимовому міжсезоння низкою основних гравців клубу, іншими командами, повернулися практично всі футболісти. Серед втрат – відсутність Михайла Трофімчука через сімейні обставини. Ми його відпустили, тому що він не був ігрок основного составу. І на сьогоднішній час, ви бачите, і Богданов повернувся до нас, буде в першій годині, Козелко, Чорний, Атласюк, Семенець, який мав декілька запрошень, дав підтвердження, що на цій півроку ще буде у нас працювати. І практично була зустріч із мером, і всі дали підтвердження, що будемо працювати, всі будемо лишатися в команді. До старту весняного сезону у команди заплановано три основні збори. Два перших із них ФК «Тернопіль» проведе в рідному місті. На сьогоднішній час ми плануємо працювати два збори – це втягуючий збір відновлення технічних і функціональних можливостей футболістів у Тернополі. Це по 4 число і з 4 по 15 число. Після, згідно погодних умов, плануємо десь виїхати, зіграти дві контрольні ігри на іскусственних полях, це мається на увазі і з Буковиною Чернівецькою, плануємо зіграти зі Стрієм і Динамо Хмельницьким, це на тому етапі вже на третій збор. Весняний турнір мається на Березневі, вже постійний передігровий вже збір, плануємо поїхати в Закарпаття. Докладніше про підготовку футбольного клубу «Тернопіль» і настрої команди на весняний сезон дізнайтеся в неділю 27 січня у програмі «Більше спорту».